Святий Миколай готується вирушити в путь. Та не з порожніми руками. Ладнає добру торбу подарунків для слухняних дітей. У Бердичеві, у зимовому будиночку по вулиці Європейській, розташувалось представництво Святого Миколая. У ньому чудотворець радо приймає гостей, веде з ними щиру бесіду, запитує про гарні справи, обдаровує цукерками. Святий прийшов до дітей не сам. З ним завжди подорожують Янголик і Чортик. Перший радіє успіхам, розповідає дідусеві про гарні вчинки малюків, а той, хто, не при хаті згадуючи, розкриває усі їх бешкети і пропонує різочку. Та до резиденції приходять тільки слухняні. Більше того, діти радо діляться іграшками, подарунками, зате Янгол вписує їх імена до книги добрих справ і вручає врочисто посвідчення помічника Миколая. Семилітня Вероніка прийшла до резиденції Миколая із сестричкою Мар'яною. Обидві мріють, аби випало на свято багато снігу, щоб зліпити здоровенну снігову бабу. «Гляне ясне сонечко у вісняне віконечко. Бабу припече, де й мороз діниться. Геть від баби кинеться, зляку утече. Молодець, молодець. Отримай цукерочку. О, сина, дякую, дякую. Помічником Святого Миколая може стати кожен, хто робить добрі справи. Такими вже третій рік поспіль стають члени громадських організацій «Воскресіння», «Фенікс», волонтери педколеджу та жіночого клубу. На свято Миколая 19-го вони стануть його руками й ногами, обдаровуючи щедро подарунками дітей з особливими фізичними потребами, хворих, позбавлених батьківського піклування. З кожним роком все більше і більше молоді долучається в якості теж помічників, волонтерів. Ми хочемо показати, що добрі справи потрібно робити і потрібно робити змалечку. Коли дитина приходить, розповідає, які вона гарні справи робила, Янгол записується в книгу добрих справ. А якщо діти або дорослі приносять іграшки, книжки або цукерки для нужденних діток, отримують посвідчення помічника Святого Миколая. Хочу подякувати громаді міста за те, що вони долучилися до даної акції. Тому що якщо б не бердичівляни, то, напевно, дана резиденція не користувалася таким успіхом, і ми разом спільними зусиллями можемо робити гарні справи. І добре те, що кожен по мірі своїх можливостей робить дива своїми руками. Тому дякую всім партнерам, хто підтримали даний проект, і думаю, що щороку ми будемо продовжувати даний захід. Святий Миколай дає відчути дітям, наскільки гарно стає від того, коли віддавати і ділитися іграшкою, книжкою, канцелярськими товарами або цукерками. Чудотворець обіцяє здійснити мрії усіх дітлахів, покласти їм особисто подарунки під подушки в ніч на 19-те та створити незабутній святковий настрій. Любі дітки, будьте чемними, слухайте своїх батьків, допомагайте нужденним, і я обов'язково прийду до вас і принесу вам подарунки. Також ви можете стати помічником Святого Миколая. Заходьте у нашу резиденцію.